Доброго дня! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Ситуація в зоні АТО й надалі залишається напруженою. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні війська два рази обстріляли позиції сил АТО. Внаслідок бойових дій один український захисник отримав бойову травму. На Донецькому напрямку противник двічі відкривав вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по наших позиціях неподалік Авдіївки. На Луганському напрямку впродовж доби зберігалася тиша. Чернівці засипало снігом. Пішоходи скаржаться на непідсипані тротуари. Вранці громадський транспорт рухався із затримками, тому містяни запізнилися на роботу та навчання. Проте, чи готові були чернівці до березневої негоди – далі. Скупчення людей на зупинках, переповнені маршрутки та нерозчищені тротуари. Так розпочався ранок у Чернівцях. Розчищення нормально? Жахливо. А от вийдете пішки зараз? Це через... Транспортний колапс. А що сталося? Сісти в транспорт практично неможливо. Подивіться, я швидше дойду, чим та маршрутка доїде. Я від центру із... Із філармонії сюди не бачу, би було дуже добре почищено. Пішлося пішки. А чого? Або не міг поміститися у маршрутку. Комунальники розчищають тротуари, утім, навіть у центрі не всі вони підсипані. Ходити слизько. Розчищають також місто, мешканці будинків та працівники різних закладів. Центральні вулиці обіцяли бути розчищені. Вони розчищені? Ну, не дуже. А вулиці то взагалі нема що говорити. Можна було би краще прибрати і підсипати. І... Я з Гравітонського району, і там така сама ситуація. Зараз також важко добиралася з Рівненської. Тротуари там ні, там взагалі повністю отак по снігу ходила. Маршрутки, ось чекайте на маршрутки. Довго чекали сьогодні? Хвилин 25. Про ситуацію у місті впродовж дня дивіться у наступних випусках новин. Алла Подлясна, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». У диспетчерській службі Чернівецького автовокзалу на вулиці Головній 219 нашим кореспондентам повідомили, що сьогодні були затримки рейсів майже на всіх напрямках області. Водії Кіцманського та Кельменецького напрямку скаржаться на незадовільний стан доріг. Також диспетчери повідомили, що сьогодні зранку з Чернівців не виїхав автобус до Києва, а також з Одеси до Чернівців. З перебоєм курсують автобуси на Хмельницькому напрямку. Поліцейським довелося через балкон залазити в квартиру, аби врятувати літню жінку. Виклик про те, що сусідка вже третій день не виходить на зв'язок, надійшов патрульним 17 березня близько полудня. Патрульні поліцейські, які прибули на місце події, з'ясували, що 83-літня жінка не відчиняє дверей до помешкання. Через двері патрульні почали прохання про допомогу. Правоохоронці звернулися до сусідів, щоб через їхній балкон потрапити до квартири жінки. За допомогою драбини, яку патрульні поставили між другим і третім поверхами, вони потрапили на балкон бабусиної квартири. Коли увійшли в помешкання, то побачили на підлозі літню жінку. За словами бабусі, ще три дні тому вона впала та не могла підвестися. Жінка була налякана та голодна. Патрульні зв'язалися з найближчими родичами, старенькою, та викликали лікарів. Висловити свою позицію щодо подій, які відбулись 3 березня у Києві під Верховною Радою. Мітинг під назвою «Марш за майбутнє» вчора пройшов у Чернівцях. Більше сотні чернівчан зібрались у вихідний день на центральній площі міста. Участь у заході взяли представники руху нових сил, політичної партії «Народний контроль», а також низки громадських організацій. Мітингарі засудили дії правоохоронців, які 3 березня ліквідували наметовий табір протестувальників під Верховною Радою. Щоб сказати своє «ні» діям державної влади на чолі із президентом Порошенком, що спрямовано на подальше погіршення становища народу і особливо в плані захисту його особистих прав. Ми не можемо погодитися, що протягом уже тривалого часу ні президент, ні Верховна Рада, ні найвищі органи держави ніяк не реагують на ті злочинства, які відбулися 3 березня під Верховною Радою. 6 березня чернівецькі активісти влаштували акцію протесту на центральній площі міста. Тоді ж близько сотні людей підписали звернення, в якому від керівництва держави вимагали розслідувати та покарати винних у подіях, які відбулись під Верховною Радою. А вже 12 березня на позачерговій сесії депутати Чернівецької міської ради не підтримали звернення активістів.
Голосування в Чернівецькій міській раді, коли кожному, незалежно від того, яка політична сила, потрібно було показати власну громадянську позицію. Найбільш образливим є те, що навіть у фракції «Народний контроль» знайшлися зрадники. Зрадники на чолі перших номерів. Довести до них, що так не буде, так як вони думають. Стояти на своїх принципових позиціях і впевнено. Сьогодні на позачергову сесію Чернівецької міської ради знову прийшли активісти. Чи підтримали депутата звернення громадян, дивіться у вечірньому випуску новин. У Чернівцях проведено відкритий чемпіонат міста з боксу серед дітей та юнаків до 18 років. Окрім буковинських команд, там виступали і юні боксери з Івано-Франківщини. Прогнозована снігова негода на минулі вихідні не завадила буковинським боксерам провести свої календарні змагання у Чернівецькому спортклубі «Локомотив». До нас звернулася обласна федерація з боксу про проведення відкритого чемпіонату міста по боксу. Є гості з Коломиї, з Хотина, з Вашківців, з других міст нашої області. Федерація обласна з боксу надала нам на 10 років безкоштовно ринг. Предвидели, что будет много участников, поэтому мы не приглашали гостей, хотя есть боксеры из Коломыи, но в принципе эти соревнования, на них мы просматриваем своих ребят, всех возрастных групп для подготовки к дальнейшим соревнованиям украинских. Здесь представлены все клубы областные даже, да, и Баян, и Вашковцы, Глубокая, то есть Колизей, здесь присутствуют все клуби міста і області. Всі вікові категорії – від наймолодших 2006-2007 років народження до 18-річних. Першого дня 32 стикових поєдинків і 35 фіналів вже наступного у неділю. В одному з них зійшлися двоє друзів-шипинців – Марко і Василь. Він мій друг, він, можна сказати, мій брат, бо я не хотів його бити, але так вийшло, що я виграв. Я хотів нічиї, щоб у нього була перша місця в мене, але так вийшло. Він більше займається. Я лише 5 місяців, а він вже... У нього є більше опиту до боксу, а в мене... Що, буде шанс відігратися? Вже більше, щоб не було, щоб ми вдвоє билися. Ліпше вже з кимось другим. Провідні боксери Буковини нині активно готуються до своїх європейських виступів. Наш лідер нашого буковинського боксу Степан Грекул, он готовится на чемпионат Европы в Румынии. 25 числа они уже выезжают. В Солнечной долине проходит сбор молодежной сборной нашей Украины под руководством Малованюка, старшего тренера, где ребята готовятся тоже на чемпионат Европы в Италию. И в составе этой сборной есть тоже один из наших лидеров, это Томюк. Он первым номером готовится на чемпионат Европы. Італійський чемпіонат Європи серед юнаків має відбутися у квітні. Ігор Савчин, Віталій Гусаков, телеканал «Буковина». Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті buковина.tv. Я з вами не прощаюся. До зустрічі о 17 годині.